630-й день боронимо власні кордони, знищуючи російського агресора і вибиваючи його з рідної землі. Ви дивитеся наш час. Вітаю всіх глядачів. Армія РФ продовжує, ігноруючи правила і закони ведення війни, наносити цинічні удари. За добу було проведено понад 60 бойових зіткнень. Противник завдав загалом 8 ракетних і 59 авіаційних ударів, 49 атак по позиціях українських військ та різних населених пунктах. На жаль, російські теракти призвели до загибелі та поранення мирних мешканців. Зруйновано або пошкоджено приватні житлові будинки та житлові квартали, а також іншу цивільну інфраструктуру. Сьогодні вночі ворог завдав ракетного удару по місту Селидове Покровського району на Донеччині. У результаті відбулось руйнування під'їзду 4-поверхового житлового будинку. На місці обстрілу надзвичайники спільно з поліцейськими врятували поранених чоловіка та жінку, яких доставили до медичного закладу. Також із пошкодженої квартири на 4-му поверсі рятувальники допомогли вибратися 3 людям, серед яких і дитина. Станом на 7 ранку під завалами знайшли тіло загиблої жінки. Херсонщина. За минулу добу противник здійснив 81 обстріл, випустивши 571 снаряд з мінометів, артилерії, градів, танків, безпілотників та авіації. Тільки по місту Херсон ворог випустив 18 снарядів. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області, установу виконання покарань у Херсонському районі, пункту незламності та будівлі навчального закладу у Береславському районі. Через російську агресію 7 людей дістали поранень. Протягом минулої доби російські військові атакували 21 населений пункт Запорізької області. Загиблих та поранених немає. В ніч проти 15 листопада війська РФ двічі обстріляли Нікопольський район Дніпропетровщини. З важкої артилерії вдарили по районному центру та Марганецькій громаді. Люди не ушкоджені. На ранок ворог знову атакував Нікополь, поцілив по місту 2 дронами камікадзе. Попередньо загиблих та постраждалих немає. Яких збитків заподіяли загарбники, з'ясовують, повідомив очільник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. 613 звернень за останній тиждень. Саме стільки надійшло заявок від рідних зниклих безвісти до секретаріату уповноваженого МВС. Це 3627 звернень від початку роботи гарячої лінії. І за кожне спеціалісти беруться зі всією увагою. Це копітка і складна праця, що вимагає не тільки професійних навичок, а й людських – емпатії та розуміння горя родин. Наші фахівці опрацьовують кожне таке звернення, що прискорює верифікацію осіб та їх розшук. Так, до управління надійшло вже понад 890 уточнюючих анкет, йдеться у повідомленні. Ще до новини з фронту. ЗСУ проводять масштабні операції на лівобережжі Херсонщини. Інститут вивчення війни спростовує заяви російських військорів про те, що окупантам вдалося витіснити українські війська поблизу Кринок. Геолокаційні кадри вказують, що українські війська просунулися. Натомість армія терористів РФ, аби відбити атаки ЗСУ поблизу населеного пункту, перекидає підрозділи з невизначених місць. За добу сили оборони ліквідували 820 ворожих солдатів, 15 танків, літак та іншу військову техніку. Загалом окупанти втратили близько 170 одиниць свого озброєння. Далі для вас новини від кореспондентів телекомпанії «Візит», вкотре нагадаю, ми в етері щодня по буднях о 18 та о 20.40. Наші інформаційні звіти шукайте в Інстаграмі, Телеграмі, на Ютубі і у Фейсбуці, вбиваючи у пошукове поле ТРК «Візит». І доєднуйтесь до лав наших підписників. Вони боронять нас, а ми віримо у їх непереможну міць. Слава ЗСУ, слава Україні, героям слава! Поліцейські затримали озброєну злочинну групу, яка упродовж року здійснила близько 20 крадіжок грошових коштів із терміналів самообслуговування, розташованих на території Полтави та Кременчука. Фігурантами справи виявилися кременчужани 36 та 29 років. У ході проведення слідчих дій та оперативних заходів встановлено, що чоловіки за одну ніч могли скоїти від 3 до 5 крадіжок грошей із терміналів. Зафіксовані збитки потерпілої сторони вже перевищили 400 тисяч гривень. Враховуючи, що досудове розслідування триває, кількість епізодів та сума завданих збитків може зрости. Обидва чоловіка затримані і вже перебувають під вартою. За дані злочини санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. Дуже захмілілий водій маршрутчик у самому центрі міста в'їхав у дерево та зник з місця аварії.
Так вчора, за словами правоохоронців, близько 12-ї години дня до них звернулися містяни, які розповіли про неадекватну їзду водія маршрутного транспортного засобу. 55-річного водія автомобіля «Рута» поліціянти зупинили аж на вулиці Республіканській. У водія офіцери виявили явні ознаки алкогольного сп'яніння. Результат драгеру показав 2,42 проміли алкоголю, що більш ніж у 12 разів перевищує норму. На горе водія патрульні склали протоколи за статтями «Керування автомобілем у стані сп'яніння», «Вчинення ДТП» та «Залишення місця ДТП». А також вилучили посвідчення водія та відсторонили від керування. За допуск до керування транспортним засобом нетверезого співробітника інспектори оформили постанову і на медичного працівника підприємства. Вчора ввечері правоохоронці Кременчука отримали два повідомлення від громадян про чоловіків, які мають при собі боєприпаси. Повідомлення надходили з різних районів міста. У першому випадку, який стався у центральній частині міста, близько 16:10, до відвідувачки однієї з кав'ярень підійшов невідомий чоловік у стані сп'яніння та поклав їй до рук предмет, схожий на гранату. Після цього фігурант залишив заклад. Під час огляду місця події фахівці вилучили імітаційно-тренувальну гранату, що імітує бойову РГД-5. Ще одне повідомлення до поліції Кременчука надійшло близько 16:40. Громадяни повідомили, що по вулиці Алітузькій невідомий чоловік тримав в руках предмет, схожий на боєприпас. Як і в першому випадку, на місце негайно прибули патрульні поліцейські, які припинили правопорушення. Обох чоловіків одразу ж було затримано. За вказаними фактами тривають слідчі дії. Днями під час патрулювання в межах села Липова Градецької громади Кременчуцького району працівники сектору поліцейської діяльності на воді спільно з батальйоном поліції особливого призначення виявили місцевого чоловіка 1982 року народження, який, наче ніс навісним двигуном, виловив понад 100 кілограмів риби. З місця пригоди вилучено мотоцикл, човен з двигуном та рибу. Нині вирішується питання про внесення відомостей до ЄРДР за статтею «Незаконне заняття рибним промислом», якщо воно заподіяло істотну шкоду Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає максимальне покарання – до 3 років обмеження волі. Сюди, одійдіть. Не шкодьте. Сюди. Ось бачите? Оце ось оцінка. Яйця чи Сергій Каплін? Хто кого переможе в юридичній площині? Автозаводський райсуд вкотре приймав у своїх стінах депутата Полтавської міськради, якому інкримінують дрібне хуліганство. Що це за яйце повинно бути? Фаберже? Чи я не знаю, чим там ми могли? Що ми туди могли таке кинути? Це отаке, мабуть, яйце Фаберже повинно бути, так? Чи його макет кам'яний, щоб зруйнувати фасад? Фасад цілого приміщення теплоенерго. Більше того, яку вони загрозу побачили від нас, від звичайних людей, від цих нещасних пенсіонерок, я ще скажу абсолютно щиро, які прийшли туди, просто щоб отримати можливість, свою законну, Богом дану можливість вижити. Він продовжує наполягати, що не хуліган. Друге засідання з розгляду справи щодо депутата Сергія Капліна, який спробував заплямувати репутацію Полтава Теплоенерго яйцями, пройшло тет-а-тет між обвинуваченим і суддею. Троє свідків на засідання не дійшли, чим обранець скористався наповну, переконував, що мітинги проковтнуть усю область і кликав до судової зали самого мера. Я вважаю, що міський голова повинен чітко бачити, необхідні санкціонувати будь-який мітинг, як це зробила районна військова адміністрація минулого разу, коли я транслював в центрі міста Кременчука судове засідання. Я вважаю, що міська рада повинна бути залучена третьою стороною до цієї справи. Отут зі мною повинен сидіти міський голова, отут він повинен все чути і представляти і мене тут, і ту громаду, яка була зі мною. Адже я ж не один тут був. І я не один переходив дорогу. Я не один йшов до теплоенерго. Не я один висловлював свою позицію. Не я один бачив оці всі заходи, які були там пов'язані з яйцями. Там моїми яйцями, не моїми яйцями і так далі. Тих, хто бачив яйця, але не оцінив, також запрошував до зали. Як я своїми яйцями налякав цілий офіс, цілий
цілий комітет, ціле теплоенерго. Скажіть, будь ласка, ну хуліганські дії передбачають, що я порушив таким чином права інших осіб. Як мої яйця, скажіть, будь ласка, злякали дівчат, які присутні там? Там, чи хлопців, які присутні там на цьому теплоенерго були, чи чому вони закрилися, злякавшись моїх яєць, там, я не знаю, чого ще злякавши, що вони там ще побачили. За півгодини депутатського спічу було оприлюднено 5 клопотань, що відхиляли один за одним. Повний рішучості перемогти, пан Каплін заявив, що готовий навіть посперечатися. Звісно ж, на лоток яєць наостанок обранець вирішив прирівняти себе до лику святих. Це те саме, що Ісуса Христа, знаєте, ну, звинувачувати в Кременчуцькому районному суді за те, що він, чи Моїсея, що розділив він, чи Моїсея з Ісусом Христом, що він розділив там хлібину на всіх там, от, і люди взяли, а потім, може хтось там загубив, да, і сказали, бо це був теракт такий, розумієте? Те саме, що я. Ну, в мене було доки є, роздав їм простим людям яйця. Так що мене за це судити чи що? Через відсутність свідків розгляд бойовика Каплін проти тарифної мафії перенесли на 5 грудня. На наше ж запитання, чи не жалкує раптом, що закидав Полтаву теплоенерго яйцями, депутат відповів. Яйця, ті, що, ну, які наші, то вони завжди з нами, ці яйця. І вони нам треба ще для того, щоб боротися проти свавілля можновладців, теплоенерго, облради і так далі. А от що то було за яйця, я не знаю. Я попросив суддю, хай проведе дослідження, давайте візьмемо цей диск. Вона, до речі, знайшла цей диск з відеозаписом. Побачимо, хто ж так кидав, хто ж там прямо цим яйцем розбив двері, як вони пишуть у протоколі, да? Пошкодив цілий фасад одним яйцем. Пошкодив цілий фасад приміщення теплоенерго. Розумієте? Ну, просто якась, ну, якась атака просто терористична яєчна відбулася. Наступного разу ми будемо діяти більш художньо і більш радикально. Тобто вони дограються, що будуть яйця дійсно і будуть вони не курячі. Заробітні плати освітян наступного року зростуть на 21%. Середньомісячна зарплатня вчителя вищої категорії складатиме 17 400 гривень. Про це під час засідання уряду повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, наступного року на освіту буде виділено 179 мільярдів гривень, що на 15% більше, ніж у 2023 році. Окрім того, збільшать витрати на облаштування укриттів. На них буде виділено 2,5 мільярди гривень. На реформу нової української школи – 1,5 мільярд. На модернізацію шкільних їдалень – стільки ж. Також оновлення отримає і автопарк шкіл. На нові шкільні автобуси витратять 1 мільярд гривень. Станом на сьогодні у 14 кременчуцьких закладах дошкільної освіти готові прийняти малечу на повний день з триразовим харчуванням. Про це повідомляють на офіційному сайті Кременчуцької міськради. Загалом 35 вільних місць. Перелік закладів ви можете бачити на екрані. У Кременчуці почали створення бренду міста. Про це на своїй фейсбук-сторінці повідомляє Інститут розвитку Кременчука. Цей проєкт призначений для залучення різних груп громадськості, щоб сформувати образ міста, який відобразить його різноманітність, унікальність та потенціал. Одним з ключових етапів проєкту є опитування, участь у якому анонімна. Тож долучитись може абсолютно кожен. У разі погіршення епідеміологічної ситуації у кременчуцьких лікарнях можливе розгортання 250, а за потреби і 450 ліжок для хворих на ГРВІ та COVID-19. Про це повідомляє директор департаменту охорони здоров'я Максим Середа. З його слів, всі медзаклади Кременчука готові до роботи в умовах епідсезону. Наразі в інфекційному відділенні лікарні Кременчуцька вже розгорнуто 55 ліжок для хворих на респіраторні вірусні інфекції. У Кременчуцькій міській дитячій лікарні 50, а у пологовому відділенні лікарні Правобережна підготовлено 15 інфекційних боксів для надання допомоги породіллям. В соціальних мережах Кременчука з'являються об'яви, у яких йдеться про нібито встановлення антимагнітних пломб
на лічильники гарячої води. Невідомі просять мешканців надати доступ до квартир працівникам теплових комунальних підприємств. Полтава Теплоенерго повідомляє, що не має відношення до них та не проводить ніяких робіт, що зазначено у тексті. Компанія просить бути уважними громадян та не впускати до оселі незнайомих осіб для проведення робіт, які до цього не було замовлено. Проєкт рекрутингу до Збройних сил розпочався в Україні. Мовляв, відтепер кожен охочий зможе обрати певний підрозділ і почати служити на конкретній посаді. Про це повідомляють у Міністерстві оборони України. Відповідний договір підписали заступниця міністра оборони Наталія Калмикова та голова організації «Лобі Ікс» Владислав Грєзєв. Рекрутери виконуватимуть роботу в інтересах армії безкоштовно. Про це йдеться у повідомлення. Наголошують, армії потрібні люди різних професій від гранатометників і мінометників до програмістів і кухарів. Кременчук вкотре передав великий пакет допомоги бійцям нашої тероборони, які прямо зараз боронять нашу країну на передовій. Серед нового обладнання військових – квадрокоптери, які можуть використовуватися як в розвідувальних цілях, так і як дрони-камікадзе. Придбали дрони кременчужани, які побажали залишитися неназваними. Окрім того, захисникам було передано ноутбуки, придбані за кошти міського бюджету. І знову маємо трагічну звістку із фронту. 6 листопада під час виконання бойового завдання із стримування збройної агресії Російської Федерації проти України в районі населеного пункту Авдіївка Донецької області загинув наш земляк, військовослужбовець Юрій Баркеля. Попрощатися із нашим героєм кременчужани зможуть вже завтра об 11 годині дня в стінах міського палацу культури. Герою вічна слава! Початок Різдвяного посту та гуманітарна допомога внутрішньо переміщеним особам. 15 листопада традиційно, як і кожної середи, у Свято-Миколаївському соборі роздавали гуманітарну допомогу. Християнство полягає в тому, щоб допомагати ближньому, в першу чергу. Тому ми ще вже як рік намагаємося допомагати переселенцям. Перед цим ми довгий час ми допомагали нашим друзям-протестантам, які стараються організовувати обіди, допомагали їм продуктами, щоб вони могли нагодувати. А потім прийшла пора, коли завдяки небайдужості і певних благодійників ми маємо змогу роздавати тут. Окрім допомоги людям, які цього потребують, у стінах церкви відзначили початок останнього з чотирьох багатоденних постів – Різдвяного. З 1 вересня 2023 року Православна Церква України перейшла на новий церковний календар – новоюліанський. У зв'язку з цим дати неперехідних свят сунулись на 13 днів раніше. Цього року за новим церковним календарем Різдвяний піст розпочнеться 15 листопада і закінчиться 24 грудня. Саме головна мета посту – не осуджувати, проявляти милосердя, старатися допомогти ближньому, послужити, бо допоможе ближньому – це пріоритет в наші теперішні дні. І люби ближнього, як самого себе. Бо ми дуже часто піст путаємо з дієтою. Але дієта ніколи нас не зробить ближчими до Бога. Повинен бути піст як і тілесний, так і духовний. А духовний піст полягає в тому, як я говорив, що ми повинні переосмислити своє життя, більше шукати Бога, приділяти час молитві, служити ближнім. Завжди не відмовити, коли хтось просить допомоги. А якщо ми будемо усвідомлювати, працювати над собою, Бог буде до нас ближче. Бо Бог ніколи не відвертається від нас. Ми просто через нашу повсякденність, через нашу духовну сліпоту можемо не помічати, що ми відвертаємося від Бога. А Він довготерпеливий, многомилостивий, навпаки, чекає нас, коли ми схаменемося. Тож Різдвяний піст – це та пора, коли ми маємо цей шанс стати ближче до Бога. Тому бажаю всім протягом цього Різдвяного посту
стати ближче. Слава Ісусу Христу! Вже не діти, але побіситися люблять. 13 листопада до Кременчука з концертною програмою завітав відомий український гурт патріотичного спрямування «Діти фрістайла». Приїхати до вашого міста – це те саме, що сходити до добрих сусідів у гості, наголошують виконавці. Щодо концертів, бідкаються. Народу нині ходить набагато менше, ніж раніше. Проте намагаються не падати духом, а цінувати навіть зовсім нечисленну публіку. Ну, в когось немає можливості, в когось немає коштів. Хтось елементарно боїться, це теж нормально. Ну, це зрозуміло, взагалі не до концертів. Да. Да, в когось просто банального настрою немає. Ми дуже вдячні тим, хто знаходить час, можливість і приходить поспілкуватись. Ну, скажімо так, для тих, у кого є можливість, ми граємо, щоб не забували, щоб люди якось підтримати. Це дуже цінно, по-перше. В депресію вже, щоб не впадати. Зізнаються, колись назву їхнього гурту випадково вигадав Андрій Данилко. Але, як виявилося, це була зовсім не випадковість, адже назва дуже міцно прив'язалася до виконавців. Але наголошують, не Андрієм Данилком єдиним, адже у сім'ї деяких з них утворилася справжня музична династія. Колись мої з братом, батько і мати працювали в проєктах Анатолія Розанова ще до того, як з'явився фрістайл. Було два колективи по скрипту і Олімпія. От в Олімпії грала наша мама на гітарі, а в по скрипту наш батько на бас-гітарі. І ну, от ми через це діди, ми просто Анатолія Розанова знаємо з дитинства. Ну, це як в прямому сенсі, коли ми пішки під стол ходили. Ну, ми ж діти не тому, що ми маленькі діти. Ну, тому що ну, ми діти своїх батьків, ну, як я вже казав в минулому інтерв'ю, нам і 70 років буде, ми теж будемо для них дітьми. Ну, який сенс щось змінювати? Ну, тим паче, що нас вже з тією назвою люди знають. І нам вона подобається. Діло ж не в назві, діло в енергетиці, ви ж розумієте. Окрім того, музиканти зазначили, намагаються щодуху підтримувати ЗСУ, а на нещодавньому концерті і взагалі зібрали додатково 20 тисяч гривень на підтримку армії. Підтримуємо, чим можемо. Ну, і піснею для мотивації, для підняття бойового духу. І, ну, зараз тільки вийшла от у Анатолія Супруненка новенька пісня «Україна моя». Там, це дуже патріотична така. Ну, плануємо і нові патріотичні пісні, і ну, якось намагаємось якісь там підтримувати збори. Там. І зараз в турі ми на кожному концерті, у нас окремо ще є скринька, ми кажемо такі слова, що... У мене є пісня «Я без тебе не існую», я кажу, що є люди, які… Ну, це воно так і є на самому ділі. Люди, без яких ми реально не можемо існувати, наші ЗСУ. Ой, в морі чорному, та й горить Москва. Гори, гори, ясно, як суха сосна. Ой, в морі чорному, та й Москва горить. Припливайте знову.
Доброго дня, пан отці, пастор, шановні брати і сестри, і ті, хто бачить нас і слухають, тим миру. Миру Божого перш за все, щоб ми розуміли, що мир Божий – це не те, що навколо, це не якийсь світогляд, це те, що ми маємо всередині себе. І якщо ми маємо Бога в серці, то там завжди буде мир. Він заповнює лише те, що людина відкриває перед Богом. Тож маємо довіритися йому повністю, віддати усе, про що мріємо, на що сподіваємося, і зрозуміти, що все приходить лише від Господа. Людина має наміри, а Бог всім керує. І те, що відбувається зараз на нашій землі, не Бог приніс цю війну, але у його владі її зупинити. Дякуємо тобі за цю можливість бути тут і молитись до тебе в ім'я Сина Твого Ісуса Христа. Дякуємо тобі за жертву, яку ти поклав за кожного з нас, що Христос помер і воскрес на третій день для нашого виправдання. Господи, щоб кожен виконував свої зобов'язки так, якби це він робив особисто перед тобою. Щоб кожен розумів, що прийде час, і кожному з нас треба буде звітувати за все те життя, за всі ті вчинки, за кожен день, який ми пережили з тобою і перед тобою. Господи, даруй нам мудрості і бачення на все це. І в цьому нехай буде тобі вся слава, честь і подяка. Ми наближаємо День перемоги своїми молитвами, своєю працею, донатами, хто чим може. Ми робимо все, щоб ця перемога прийшла якнайшвидше. Тож ми благословляємо наших захисників, аби ангели твої берегли їх на кожному їх кроці. Бережи життя і здоров'я, даруй сили, мудрості, даруй керівництву військовому приймати вірні, виважені рішення, щоб вони були несподівані для ворога і вдалими для нас. Боже, ми розуміємо, що ми несемо втрати, тож благословляємо сім'ї загиблих, скалічених, тих, хто втратив домівки, майно. В ім'я Ісуса Христа даруй втіху. Даруй втіху, щоб вони могли втішитися в тобі, і даруй віру в майбутнє. Життя не закінчилося, даруй віру і жаду до перемоги. Перемагати кожного дня свої проблеми, обставини, в яких знаходяться, і знайти сили в тобі. В ім'я Ісуса. Тож благословляємо народ України, благословляємо церкву бути сильною, світлою, яка сяє навкруги і приваблює до тебе своїм сяйвом. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Прогноз погоди на телеканалі «Візит» четвер, 16 листопада. Цього дня сірі хмари огорнуть небосхил над всією територією України. Відтак, на півночі країни та у Києві, починаючи з самого ранку, небо буде похмурим. І протягом дня йтиме дощ. У столиці на термометрах ночі плюс 4, в день плюс 7. У Львові на заході країни четвер обіцяє бути похмурим. Після обіду розпочнеться дощ. Температура повітря вночі становитиме 3 градуси, в день позначка на термометрі сягне 5. Щодо метеопрогнозів на півдні країни. В Одесі очікується мінлива хмарність. Опадів синоптики не прогнозують. Температура повітря коливатиметься від 7 до 10 градусів. На сході країни у Харкові цей день не потішить ясною блакиттю, а зранку варто чекати й на дощ. На температурних стовпчиках побачимо вночі плюс 5, в день плюс 8.
Стосовно погоди, у центрі країни, а саме у Полтаві, небосхил також буде оповитим сірими хмарами. У першій половині дня спеціалісти передбачають опади у вигляді дощу. Вночі за вікном плюс 6, вдень плюс 7. Ще та синоптична картина у нашому місті четвер, 16 листопада. Цього дня Кременчук не потішить нас з вами блакитним небосхилом. Сонце ховатиметься за хмарами і протягом цього дня йтиме дощ. А термометр продемонструє наступні позначки. День 9 градусів, вночі плюс 6. Вітер західний та північно-західний. Сильними поривами швидкістю до 10 метрів за секунду.